хорошие у них. Молодежь хорошо играет. Поэтому я тут некоторых выигрываю, некоторые и проигрываю. Такое, это очень, очень круто играет. Конкуренцию им сможет из класса? Конкуренцию, да. Буду, да. Еще могу стать. Ну, не знаю, насколько мне не хватает еще энергии. На тренировки каждый раз мы ходим, тренируемся два раза в неделю. Тут тренируемся. В спортзал в Олимп ходим раз в неделю. Олимп и тут два раза. Так что три раза в неделю мы ходим. И на перемогу я не сподіваюсь, потому что тут дуже молоді, гарно грають. Дуже гарно. Ну так, рейтинг посередині, посередині. Ви сьогодні, я так розумію, прийшли пограти своє задоволення? Конечно, конечно. Точно так. Ви точно так сказали. Только своє. Чисто для своєго удовольствия. Кількість учасників збільшується. Приїжджають з області, приїжджають. Молодіж. Девочки поприїжджали з області. З самого дитинства тренуюсь, граю зі школи, з першого класу. Книжками спочатку, книжками граю. Кирпичі вмісто сітки. Там було таке, так. Да. Намагаюся завжди брати участь у змаганні. Мені дуже подобається. Націлені сьогодні на перемогу? А як же? А вже ж, звісно. Спеціально не тренувалась, звісно, тому що я працюю, але у мене є можливість в обідній перерив на роботі грати в теніс, тому, звісно, так, кожен день, в будній день я граю. Як ви оцінюєте своїх суперників? Суперники дуже сильні, чесно говоря. И неожиданно много девчонок. Думала, сейчас вот быстренько раз-раз, к 12 справлюсь. А, ну нет, надо попотеть. Девчоночки молоденькие, но смотрю, играют очень сильно, хорошо, классно, молодцы. Очень полезны, потому что на самом деле сегодня были планы, один выходной, и хотелось и попасть и туда, и туда. Но вот если случились соревнования, конечно, были отставлены все дела и... Потому что на самом деле это в первую очередь удовольствие. Конечно же, удовольствие, приходим получать удовольствие. Где же у вас грамота? Так, так. Городские соревнования были предыдущие. Да, я второе место заняла. Есть уже чем гордиться, у меня даже кубок есть. Дуже люблю змагання з настільного тенісу, тому що це одиночна гра. По-перше, це знаєте, командний дух – це одне, а як одиночна гра – це гейзіт, зовсім інше. Мене тато грає в теніс, то теж присутній зараз. Дідусь грає в теніс, я просто не можу. Це сімейна реліквія. У вас сьогодні такі сімейні підряд на змаганнях, так? Є, трішки таке є, так. Як ви оцінюєте учасниці, наскільки вони сильні? Скажу чесно, фізична сила у мене ніколи не піддавала, а морально я трішки програю навіть. Да? Дуже мені подобається і всі учасниці, і в цілому гра, і в цілому організація, все супер. Ви ж одну партію виграли, так? Ні, я виграла всі крім одної. Лише одна партія в мене не пішла, а так? Чи ось такі змагання дають вам досвід?
Дідусь завжди каже, одні змагання – це півроку тренування, ось так просто, за один день. Тобто змагання – це просто дуже круто. А звідки ви дізналися про те, що дружно проводиться сьогодні? Тато? Тато завжди возить мене, він каже, що в мене є хист до цього, в мене є таланти, тому не можна ось так просто кидати. Я дуже люблю теніс, тому саме зараз в правильному місці, правильний час. А ви професійно займаєтесь, так? Важке питання. Я, напевно, любитель. Більше хобі, так? Так. Я займаюся різними видами спорту, волейбол, тому намагаюсь придавати часу і тенісу також. Ми з міста Березівка, і це вже як стає традицією, що місто Южне запрошує нас на відкритий турнір. В прошлому році не було такої нагоди в мене і в сина поїхати за Березівку, за наш рідний край, виступити в цих змаганнях. Їздили представники наші, пограли, поучаствували, розказали, що дуже емоційний, класний турнір. Цей рік в нас була нагода і ми вирішили поїхати по запрошенню, нас запросило Южне, ми приїхали на турнір. Дуже радісна така обстановка після цих всіх карантинів, після цього всього, всі скучили за змаганнями. Ну, дуже класна атмосфера і нам все подобається. Такі змагання дають відволіктися від напруженої ситуації в країні. Ну, в спорті ми всі єднаємось, всі дружимо спортивною дружбою. Я думаю, що це плюс і розрядка від обстановки дуже велика. Я в юношеському віці, да, я займався настільним тенісом, син у мене більше, в нас іде, мій батько навчив мене грати настільний теніс, я вже навчив свого сина грати настільний теніс, син більше професійніше, ну, цим займається, виступає на чемпіонатах України. Він серебряний призер в команді чемпіоната України. Ну, в мене великий перерив. Ну, в юношеському віці я, ну, іграв дуже достойно. Брав, виігрував чемпіонати області, ну, чемпіонати району. Ну, в збірну я не попадав. А як ви оцінюєте сьогоднішніх учасників на змаганнях і чи очікуєте на перемогу, на медаль? Ну, на перемогу, як кожен учасник, ми всі очікуємо. О. Ну, хай побідить сильніший. У нас, ну, такий принцип. А які учасники, ви вважаєте сильними конкурентами? Ну, всі на своєму рівні. Я не можу говорити, що хтось хуже, хтось краще. Просто вже, що вони прийшли в настільний теніс, це вони вже зробили великий крок вперед. Це спорт, це життя, це емоції. І завжди раді таких піддержати. Незалежно від якого рівня гри. Всі стилі, як хто може грати, хтось щось слабше, хтось щось крепше, але це треба підтримувати і привести. І спасіба Южному, що він проводить такі турніри, це дуже приємно, будемо завжди приїжджати. Завтра в Березівці у нас теж відкритий чемпіонат, ми теж приглашаємо всіх гостей, хто бажає, щоб приїжджали, виступали, участвували і отримали задоволення від гри. Такое, как настольный теннис. В прошлом году довольно-таки часто я принимал участие в этих соревнованиях. Если не ошибаюсь, раза 4 проходили соревнования в прошлом году. Вот. А в этом году это первое соревнование, как бы сразу сюда. Есть достойные соперники, довольно-таки, мне кажется, кандидаты в мастера спорта как минимум. Вот. Но мы тоже как бы не промах, поэтому даем достойный отпор. Теннис – это ваше хобби? Чем вы занимаетесь? Нет, настольный теннис – это всего лишь хобби, которым приятно заниматься, довольно интересно. Вот, в выходные дни играем. Так. А чего самого вы не знаете, когда вы занимаетесь спортом? Настольный теннис конкретно для меня – это не единственный вид спорта, которым я занимаюсь. Вот, я еще волейболом занимаюсь, мотокроссом, то есть эндуро. Вот, теннис в том числе. А як ви оцінюєте себе в теннісі?
Мой уровень в теннисе средний и, может, выше среднего. Но играть с топами я не боюсь и как бы доставляем для них хорошую конкуренцию. Южнинские ребята, как бы мы на тренировках играем, мы каждый друг к другу привык. В среднем знаем, кто как играет, на каком уровне, какие-то слабые места, поэтому нам с ними играть проще. А вот когда приезжают ребята незнакомые, с ними всегда сложнее, это как бы темная лошадка такая. Вот поэтому так. У нас есть ребята, которые достойно сыграют в тройке лидеров. Моє предположення буде два чоловіка з Южного 100%. Це відкритий кубок громади. Ми його собі запланували на січень місяць. Серед чоловіків і жінок, ну, з настільного тенісу, як ви вже бачите. На цих змаганнях приймає участь 31 учасник у нас, 24 чоловіки і 7 жінок. Так як він у нас відкритий, тому у нас є команди з Березанки і з міста Одеси. Сама така молодша учасниця, їй 12 років, і найстарший учасник – це наш житель міста Южного, йому 73 роки. І він завжди приймає участь в наших змаганнях. Збільшується кількість учасників з кожного змагання? Збільшується. Ми дуже задоволені, що все-таки люди йдуть, тим паче, що ну, з пандемією всі заскучали за змаганнями, за от... Така движуха у нас тут, тому всі ну, з задоволенням прийшли на наші змагання, але дуже жалко, що не прийшов Коля Струбіцький, він у нас да, фаворит завжди, ну нічого, значить буде хтось у нас другий. Наші учасники, ну, переможці, будуть нагороджені кубками, медалями і цінними подарунками. Ми, крім наших змагань, таких відкритих, ми ще запланували виїзні змагання в місто Одесу, там є такі, да. Ну, ми думаємо, що наші хлопці, які ну, весь час тут перемагають, теж приймуть участь в цих змаганнях.